повну. В неї від них залежність. Ти її захищаєш? Це фрагмент вистави «Свято онлайн». Автором п'єси є хмельничанка Марія Бортник. Каже, спеціально її писала, аби висвітлити проблему інтернет-залежності. Взагалі це вистава, на постановку якої я виграла грант президента України для молодих діячів театрального мистецтва. Вистава піднімає важливі питання проблем підлітків, питання соціальних мереж в інтернеті. Дуже важливе зараз таке актуальне створення груп у цих соціальних мережах, які спонукають дітей, підлітків до самогубства. Марина Бортник говорить, що жанр вистави – інтернет-екшн. Думки після перегляду вистави трішки розділились. Підліткам вона сподобалась. Були там, наприклад, мої учні, навіть 6 клас, вони казали, класно, це те, що це… Те, що в нас відбувається, це про нас. Старші люди казали, що вистава перевернула їхній світогляд. Вистава потужна, вистава психологічна, вистава терапевтична. Я можу підібрати ще багато слів, дійсно, тому що річ неймовірно актуальна на сьогоднішній день. Якщо говорити про вікову категорію, якій би особисто я рекомендувала перегляд, скоріше всього, це старші підлітки, це діти від 15 років, діти старшого шкільного віку. Практичний психолог Тетяна Лопушинська каже, підліткам на перегляд вистави рекомендує приходити з батьками. Якщо говорити про категорію батьків, то безумовно всім батьків від нуля дитини, місяців і далі, поки дитина ще є дитиною. Чому також? Тому що дана вистава пропонує нам не тільки точку зору дорослої людини, а точку зору дитини. Вікторія Бондар, Олександра Наумова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.